Дві ікони продадуть на допомогу добровольцям. Це образи Богородиці Умиління та Ісуса Христа Учителя. Написані вони у візантійському каноні. Ікони створила монахиня Пелагія зі Свято-Благовіщенської монашої спільноти Греко-католицької церкви у Великих Бірках. Вона зараз за кордоном, тож поспілкувалась із нами через відеозв'язок. Ці ікони, коли я писала, я спеціально вирішила, що обов'язково вони підуть на такий донат, та на допомогу нашим військовим. Чому саме цих військових я вибрала? Тому що найперше це є добровольці. Розумієте, вони добровільно пішли захистити ваше життя, моє життя, наших дітей життя. І в свій час, знаєте, ми мали якісь маленькі заощадження, віддали, так, десь ми попросили кошти в людей, щоб допомогли цим військовим, віддали. На кінець ми мали вже що чим допомогти. І ми вирішили дати ікони, щоб хоч чимось допомогти. Жінка розповіла, іконописом займається уже 20 років. Я вирішила, що треба робити не просто добрі справи, треба робити важливі справи, бо ці люди, вони жертвують своїм життям. Знаєте, це надто серйозно. І свобода, і мир в Україні – це є дар Божий, це є надто серйозно. І тому є фронт там, а є фронт тут. І тому, якщо ми будемо разом, ми переможемо дуже швидко. Ікони виконані однією з найдавніших технік – технікою яєчної темпери. Це коли сухий пігмент відразу перед малюванням змішують із розведеним водою жовтком курячого яйця. За одну таку ікону волонтери просять $500. Кажуть, хочуть направити ці кошти на тернопільський добровольчий підрозділ «Спрут». Оскільки наступає зима і велика потреба в маскувальних костюмах, в Україні їх важко знайти, скажімо так, якщо вони є, то по космічних прям цінах. І ми спільно з київськими волонтерами закупили тканину і будемо відшивати самі ці костюми. Але відповідно це також на все потрібно кошти. Ми там відкриваємо збір, люди долучаються небайдужі. І ось так ми пробуємо відшити ці костюми. Ці ікони, які продадуться, ми надіємося, що ці кошти також підуть там на частинку пошиття цих костюмів. Так само зимова амуніція, якась теплі берці, все те, що і в принципі і закупляємо для ЗСУ, все те саме і потрібно добровольцям. Волонтерка Ірина Щурко каже, сестра Пелагія та вся наша спільнота у Великих Бірках допомагають добровольцям з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. Сестра Пелагія постійно допомагала. Вона знаходила гроші тоді, коли їх вже практично не було. Коли були колапси з заправкою автомобілів, будь-який дзвінок, що нам щось потрібно, вона завжди відгукувалася, вона завжди розуміла, вона впевнено вірить в перемогу. Начальник штабу добровольчого батальйону «Спрут» Володимир Петришин розповів, цей добробат входить до спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки України. Зараз у «Спруті» є близько 20 тернополян. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.